З 8 по 9 жовтня в місті Луцьк проходив п'ятий чемпіонат України з флорболу серед жіночих команд вищої ліги. Мелітополь та Запорізьку область національні першості вже традиційно представляли флорболістки об'єднаної команди клубу «Скала» та Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Захищати титул чемпіонів України на Волинь вирушило 13 гравців. У першому турі наші дівчата провели 6 календарних матчів, здобувши 3 перемоги і зазнавши 3 поразки. Флорболістки кажуть, що не дивлячись на високий клас суперника, вони виступили гідно і з нетерпінням чекають на наступний тур. Переживання були перед кожною грою, тому що противники теж були достойними. Кожна гра була тяжелая по-своєму, яка-то була емоціональна, яка-то фізична, але ми постарались зробити все можливе, щоб виграти. За підсумками першого туру «Скала» МДПУ займає третє місце в турнірній таблиці жіночої вищої ліги, на 6 очок відстаючи від лідируючого «Янтаря» і на 3 від «Надії» з «Коломиї».